Загроза з півночі. Росіяни готують провокацію на кордоні з Україною. Для цього навіть віднайшли українську військову форму. Що саме замислили окупанти? І як можливі диверсії пов'язані з майбутнім контрнаступом ЗСУ? Друзі, ви на Фабриці новин. З вами я, Анастасія Федор. Починаємо. Росіяни знову готують провокації. Неважко здогадатися, кого в підсумку вони звинуватять. Цього разу російські військові планують прикинутись українцями і влаштувати диверсію в Брянській та Курській областях. Про це повідомила прес-служба Центру національного спротиву. Що саме запланували окупанти? За інформацією Центру, росіяни хочуть дестабілізувати ситуацію на північному кордоні України. Місцеві жителі, які співпрацюють із підпіллям, розповіли, що для цього завдання росіяни вже отримали українську військову форму. Процитую повідомлення. Всі ці дії вказують на те, що росіяни готують провокацію під чужим прапором. Це для мобілізації свого суспільства, а також вести в оману світове суспільство, аби відвернути увагу від злочинів Збройних сил Російської Федерації. Кінець цитати. У Центрі національного спротиву попередили і про можливі теракти. Їх самі ж окупанти можуть вчинити на території Російської Федерації. При цьому навіть планують взяти людей у заручники. Схоже, що до цієї інформації треба поставитись вкрай серйозно, адже востаннє подібне повідомлення завершилось масовими провокаціями у Брянській області. Пам'ятаєте? 2 березня місцевий губернатор заявив, що область буцімто проникла українська ДРГ. Захопила заручників і обстріляла авто. Російська пропаганда одразу ж підхопила цю інформацію і рознесла в кожну оселю, що 50 злісних диверсантів повбивали мешканців села на Брянщині. Згодом виявилось, що ніяка то не була українська ДРГ, а так званий російський добровольчий корпус. Вони, мовляв, прийшли показати, що в країні ще є вільні люди, які готові зі зброєю в руках протистояти режиму Путіна. На відео тоді потрапив боєць із позивним «Фортуна». Він росіянин, але проживає в Україні з 17-го року. Після повномасштабного вторгнення разом із побратимами воював на боці української армії. Виникає запитання, з чим може бути пов'язана майбутня провокація росіян? Ймовірно, окупанти роблять все можливе, щоб зменшити істерику і відвернути увагу від контрнаступу ЗСУ. Підготовка до нього вже завершилась. Про це раніше відзвітував міністр оборони Олексій Резніков. Чекають лише наказу Валерія Залужного. Паралельно в Україні повним ходом готують гвардії наступу. Вони долучаться до звільнення української території. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, 8 бригад для гвардії вже готові. І це ще не кінець. Зацитую. «У нас є плани сформування додаткових бригад, бо на це є попит, а у нас є можливості. Ми доозброїмо бригади, які вже сформовані. Вони пройдуть відповідне навчання. Це 2-3 тижні. І паралельно розпочинаємо формування додаткових підрозділів. Від кожної бригади, від кожного підрозділу, від кожного військовослужбовця та поліцейського буде залежати успішність операції на тому чи іншому напрямку». Кінець цитати. Оскільки це добровольці, то вони супермотивовані. І скільки буде таких бригад, загалом невідомо. Клименко зауважив, що ця інформація секретна і не для розголошення. Завдання гвардії наступу – штурм позицій ворога у складі української армії. Водночас у Державній прикордонній службі показали, як готують інструкторів. Вони будуть тренувати розвідників, котрі увійдуть до бригад гвардії наступу. Інструктаж серйозний, теорія та практика. Зокрема, розвідники вчать вести спостереження, працювати в розвідгрупі, організовувати засідку тощо. Що ж, росіянам не позаздриш. Очевидно, час забиратися геть, щоб не стати добривом в українській землі. Або, принаймні, здаватись в полон. Друзі, з вас тим часом закликаю ставити лайк і під цим відео, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал «Фабрика новин».